Премію свободи учора у Вашингтоні вручили людям Майдану. Так, Міжнародний республіканський інститут вирішив відзначити відвагу українців, які виборювали свободу на Майдані. Щороку нагороду вручають людям, які зробили великий внесок у поширенні демократії. Премію з рук сенатора Джона Маккейна отримала співачка та активістка Руслана. На події побував Олександр Яневський. Премію від імені усіх учасників Революції Гідності отримувала Руслана, чий голос звучав взимку зі сцени Майдану. Майдан – це наша найбільша перемога. І я передам кожному, хто захоче отримати цю нагороду. Я приїду в Київ і скажу, хто хоче сфотографуватися з цією нагородою, приходьте біля стели в 12 годині ночі, як завжди. Сенатор Джон Маккейн є також головою Ради директорів Міжнародного республіканського інституту. Він щойно повернувся зі своєї четвертої поїздки з України і поділився своїми спогадами про ті події. У Києві на Майдані я отримав один із найбільш вражаючих досвідів у своєму житті. Я переконаний, необхідно зберегти дух та ідеї Майдану доти, доки Україна знову не буде соборна і вільна. Трагічно, але зараз Путін намагається вкрасти в українців те, чого вони досягли, стоячи на Майдані. Це ганьба. А Сполучені Штати не роблять і близько того, що мали б – надавати озброєння українській армії, аби вона вигнала російські війська зі своєї території. Директор Дому свободи Девід Креймер вважає вручення премії свободи вкрай важливим для підтримки України та тих, хто бореться за свою свободу, незалежність та майбутнє. Девід Креймер критично ставиться до дій нинішньої адміністрації Білого Дому, який зволікає з наданням Україні летального озброєння. Однак, говорить Девід Креймер, Петро Порошенко має підтримку від обох партій в Конгресі та Сенаті США, і це важливо. Я думаю, що існує підтримка обох партій у питанні надання Україні військової допомоги, якої вона дійсно потребує. Питання у тому, чи рухатиметься адміністрація далі. Я підтримую те, що робить Конгрес, і сподіваюся, що рішення буде ухвалено. Посол України у США Олександр Моцик переконаний, що завдяки роботи українського МЗС та діаспори багато на Заході чітко розуміють, що насправді коїться в Україні. Американці розуміють, що саме Росія є причиною тих подій, які сьогодні ми маємо на Сході, що це ніякий не внутрішній конфлікт, що це зовнішня агресія. І американці сповнені прагнення нам допомагати. Все реально. Над цим ми працюємо. Наступного тижня Петро Порошенко матиме змогу особисто розповісти американцям про ситуацію в Україні, виступаючи у Конгресі на спільному засіданні Палати представників та Сенату. Олександр Яневський, «Голос Америки».